Всем привет, мої хороші, мої любимі. Ви на каналі «Моє життя» і мене звати Свята. Гарного всім дня набрала. Добираюся в село до Василини. У нас дощик, мокро. Ну, перестав вже, ну, калюжі дуже. Іду ще, ой. Автобусом буду добиратися. Хочу ще гостинці купити, зайти там до бабушки. Купила котам, а ще треба якісь печенюшки взяти. Де той Михайлович, я навіть не знаю. Пропав. Стояно поза зоною. Дзвоню. Пакет важкий. Зайду в магазин зараз. Ось купила. Ще яблучко взяла, печеньку взяла разну. Таке, ще хліба куплю і на автобус. Господи Боже, здається, машина вон виглядає Михайловича. Чи то ще в когось така є? Зараз піду побачу. А що це таке? Да, його номер. Блін. Зараз буду дзвонити. А де ж він? Блін, де ж він? Я заскучала. Рідненький мій, де ж ти? Я буду чекати тут. Коло машини. Може ти повернувся до мене? Ну куди ж ти пропав? Якщо я його знайду і все нормально, то скажу, щоб ну, вернутися додому, взяти прицеп і поїдемо на село, завезе мене, якщо він захоче. А може він не знає, де він заховався. Жду довго. Виключу поки. Ну де ж він появиться? Кети важкі, важка торба. Ой, господі. Ну де ти? Немає. Вже два дні не бачу. Де він? На два дні пропав. Зараз буду плакати. Ну прийдеш. Собачка маленький. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня, манюсенькі. Які красиві. Як плаче, це, мабуть, Михайлович. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Манюсенькі. Куди він пішов? Це собака. Це суп. Хорошенький. Зайчик, ти манюні. Куди я тебе заберу? Це сучечка? Це таке жалко. Це сучечка чи як його побачиш? Ось хто забрав. Я знайшла, мабуть, Михайловича. Дивіться, рідненький ти мій. Здрасте. Михайло, що тебе знайшло? Привіт. Я чуть не розплакалася.
сотін скажу. Собачка прибився, Михайлович, його б забрати, бо я знайшла Михайловича. Може, непогана новина. Капець, я плакала, мені очі запухли. Михайлович. Зайчик ти. Знайшовся. Іди кушай. Не, кушай, котячий корм, що купляла, дала. Може, можна їм? Голодний зайчик. Ріднесенький, де ти був так довго? Діва рішав. Да, пока, привіт всім. Де ти був? Чого у тебе телефон був відключений? Та може поїдемо у село завезеш, бо я зібрала з автобусом. Да, поїхали. Їдемо, давай собачку заберемо. Куди ти її забереш? Тут ти знайшовся, то Михайлович буде. Ну давай. Дивись, як у мене глазки попухли, я плакала. Запухалось до все. Куди ти був? Ну, зараз на роботу шукали? На роботу існуюсь. Ти що? Не роботаю. Роботу, каже, шукав, устроївся. Ну, поздравляю. А чого ти не сказав, щоб ніхто не знав? Я думала, що ти мене покинув. Ну так. Думав, що ти покинув і втік. Чи ти десь... А? Чи ти десь побув і побачив, що я найлучший, і повернувся? Зайці, скажи. За цей бачиш, він на ескалаторі робить. Я найлучша? Ну да. Спасибо. Я хоч уже на автобус не пойду. Зараз в соціальний магазин по хлібчик. Ми вже їдемо. Як тебе діла? За ким ти скучав? За тобою, за деревою. Може. Може. У нас дощик іде. Осінь. Жалко, що гриби не ростуть. А це не сходиться.
якщо так заховати. Воротник такий хороший. Бачиш, як сонечко вийшло. Ай, капець. Бог нас шкодує. Бачиш, яке сонце? Ух ти! Ніхто не лазив. Калітка, бачите, сторона відкрита. Ну, тягнута. Нема нашої Василіски. Я вже гукала. Не знаю. Хоча б прийшла. Ой. Ой. Тут щось таке по колошматіне, як ото хто спав тут. Може, це тоді кошку забирала, не знаю. Нема Василіски. Включила плітку. Чому вона так довго гріється? Зараз порозпалюю бістро. Немає нашої кошечки. Я розпалила, дим іде із грубі. Думаю, може вона почує, чи по запаху, чи побачить, де прибіжить. Ну, чогось немає. Це яблука оставляли. Трошки жовті я погнили, а ті, що там рвали, де Михайлович десь над дорогою, ото, там в обриві. То ці такі хороші, які не гниють. Не знаю, що з ними робити, чи забрати додому, бо може мороз нападе, то нападе мороз, да поморозить. Поставила вон воду, щоб грела все. Таке. Кіць-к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 іць. Немає. Може десь пішла до когось так, не знаю, жалко дуже. Попривозила їдиною, м'ясо, птиці взяла. Оце з рибою взяла таке. Це вроді без куркою. Це давала собачці. Маленькому тому. І немає. Жалко. Грубка горить. Дух іде хоч трошки. Та навіть здається, на дворі теплі, як у хаті. А ворота хтось так тягнув. Ось я вже сюди понапіхала ще полосочку дерева напхала і ось кирпичинку. Тому що оцю сторону тягнуло, витягнуло так, що і це, я не знаю, кому тут що треба. Я поліцію сюди напустить. Ми бачили, їхали по дорозі своїх знайомих, питали, що там у вас, чи все спокійно, кажу. Тоді було спокійно, зараз поїдемо, побачимо. Я ж кажу, не дай Бог, нема тут чого лазити, я ж ні до кого не лажу.
Михайлович не лазить. Чого лізти? Що тут треба? Що тут треба, люди добрі? Кому що тут треба? Мало що ви тут набрали всього. І бочки, і сечкарні, і ослони, і канапи, і шкафи, і столи. І що ви тільки не брали? Все позабирали. Що ще треба? Не лазьте, бо з хати в хату буде ходити. Як сюди наїде, то буду з хати в хати провірати. Лучше роботайте, а не лазите по чужих дворах. Кіць-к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 і! Жалко, дуже жалко. Я їхала раді, а її немає. Михайлович риже. Моя пропажа. Зараз буду тягати рукаві всього діла. Тягаю галузи. Холодно так стало. Ця курточка добре, що була. Така ще вона й хороша, але тут не замочка. Я зашила вже її годов, мабуть, 7. Тут ще капюшон такий є. Я теж сюди привезла з таким. Зараз покажу. Пальчики так. Пальчик вилазить. Ще гарна, я цю курточку так і вбила. Валянки взула, щоб тепло було. Такі справи. Так що поработаємо трошки. Василіски нашої нема. Уже грузимося, нарізали дров. Прицепчик ще, там така кучка лежить. Там поприбирала вже все, почти перетягла сюди. Ніде не крали своє коло хати, посаджене нами, мною, братом і сестричкою, з батьком. Наші є дерева лічні. От маленьку ставочок вже от чиститься. Це от хай береза, дрова наші є. Не прийшла наша кошечка. Я насиплю, може ввечері прийде. Води наліла, жалко. Скажи, де вона? Вона ж не пропаде, правда, ні? Вона ж велика. Підемо перевідаємо бабушку. І подивимося, що там коло хати той, чи все нормально. Тятко! Вже Коля подзвонив із Росії. Каже, поговорить зараз з мамою хоче. Ах, тітко, приїхала я наконець до вас. Все время часу немає. Зараз будете з Колею говорити. Здравствуйте. Нате вам гостинця. Ах, моя.
Доньки хорошенькі. Не будемо цілуватися, вдруг мені, дай Бог, слабі, то не будемо цілуватися. Передавайте Колі привіт і невесті всім. Махайте, вони вас бачать. А я. Привіт передавайте, кажи. Передаю привіт, синочок, Надька, Ганучка моя. Всім привіт передаю. Моя дата. Зараз поговоримо, ну, побачите його. Собачка, моя привіт. Моя дата прийшла до мене, теж вона моя. Ти що, по коробку поїдеш? В машині коробка. Все нормально там. Коло хати ніхто не лазив, ні? Ні. Там трошки була така дощечка відбита, то він забив, він до молоточка несе. Забивав, штафетки пішов там. Там в той хаті йдемо і доглядаємо. Що ти там, Ксюшка, де ви там? Привіт передаю. Щось тебе не чутно і не видно. Це ти там дивишся чи ні? Чернігов. Ой, хоч поговорила тітка. Звісно, сама людина живе, це дуже важко. Ну, приїжджав, Женя приїжджав, каже, вчора, приїжджає часто. А це ж в Росії далеко. Ще й жінка заслабла, Надя, заболіла в больниці. І внучку побачили по вайберу. Ну, тітка побачила внучку. Та йди бери коробку, я подожду. Ёжик, четвероножек, по лесу идёт, песенку поёт. Тухти-тухти-тухти-ту, я в валенках. На спине листок несу, самый колючий я в лесу, ёжик. Михайлович. Михайлович. Ваньку дивинався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас ще багато. Вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. Посчитай дерева, щоб ніхто не зрізав. Бо ми так старалися тоді, братів, сестричка, я всі садили ті дерева. Маленькі, труділі, собач. А цей ставочок якого? А чого він, ну, він зарос? Ну. Наш, бачиш, якісь лучі. Бач, Вася, добре. Ну, тоді, бачу, тоді багатший був, да він, ну, більше розширив ставка такі. Як копав. Ставок був багатший тоді, правда, великий. Він геть був великий. Ми ж тут з Оксаною, да, на санях, да. Да на льоду там гуляли, і Валя мала. Віталій Михайлович, Віталій, вам Коля передавав привіт великий. Дякую, я теж передаю привіт. Привіт, привіт. Де ти тих щучок бачив? Каже, щучки є тут, бачив десь сьогодні. Каже, ходять щучки. Чоловік під мою вину підходить. Угу. Там хочуть екскаватора да перекопати, там, щоб вода не входила. Тут ліпше було. Тому на Бахмуту бач, що то воно таке ото далеко лежить, як ото дві, як доски, як оба полки чорні є. Ти бачиш? Mm-hmm. Чуть не впала в річку. Знову дорогу знімаю. Це така вже привичка, видимо. Погубили. Іди бери пілу да поріжем. Те, що впало, то це вже нічиє. Бачите, до дрова вам. Іра, я вже небо знімаю. Бачите, скільки? Раз, і воно в лісі живу. А ви кажете, в лісі виросла. Яка школа могла бути?
дрова тягала з мамою. Батько помер. До жито жала серпом. Приймайте мене таку, мої любі, мої хороші, яка я є. Я вас всіх люблю. Що там у коробочці? Да. Печенька, щоб ти не перестала. Дві печенюшки. А мені худати треба. А тобі їсти треба більше. У мене ще є одно дві. Хочеш дам? На. Бо я не можу вже. На. На. У нас дощі. Добрий ті. Валянки, яка ж тільки замазані. Це дрова тягала. Може зараз ще грибов наберемо. Зелений мох. Щось знайшла. Ух ти! Це, мабуть, груздь. А, це якось вона називається. Коза чи як? Його в Коростені, колись я продавала гриби, то на Київляні дуже їх брали, казали, вкусні. Ну, я пробувала їх. Одварвала, мені запах не нравиться, якийсь як м'ятою. Почорніла. Це що? Ще навіть є все, бачите? Це гужачка. Капець. Ну, довго гужачка сидить. Може його і їдять, я ж не знаю. Для мене це гужачка. Поняли, що росте даже дещо. Капець. Які діла. Думала, може зараз тут десь зеленки ще будуть. Так, кстати, хтось тут. Чи рядовочку, чи зеленочку забрав. Да тепло, може бути. Аж колись з батьком мороз, сніг, а ми ще з ним по зеленки ходили. На сьогодні все. На цій такій гарнющій природі я стою, дишу воздухом таким прекрасним. Їдьте в ліс, виходьте, гуляйте, бережіть себе. Я скажу всім, будьте здорові, до побачення, до зустрічі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Може мене хтось знає, не стісняйтеся, пишіть, мені дуже приємно. Я вас всіх люблю. Пока-пока, до зустрічі.